Шановний пане прем'єр-міністр, від імені мільйонів українців, які шукають щастя на чужинах, замість того, щоб заробляти, жити в рідній країні, я звертаюсь до вас з дуже простими питаннями. Який план уряду по подоланню бідності? Як ви збираєтесь зупиняти масову трудову міграцію? Де ваша програма дій по відновленню промисловості, тваринництва, агропереробки? Коли ви піднімете мільйонам українців зарплати? Коли ви перерахуєте мільйонам українців, зокрема колишнім колгоспникам, пенсії? Коли ви наведете лад на митниці, щоб не було контрабанди? Коли ви запропонуєте суспільству, країні, громадянам політику, яка їм дасть упевненість в завтрашньому дні? Що ви можете сказати для молоді, 56% якої хоче виїхати за кордон? Тому що з цією політикою, яку проводить влада, вони не бачать майбутнього. Що ви можете сказати для онкохворих 1,5 мільйона українців? Представник вашого уряду каже, що їх не треба лікувати, бо вони все одно помруть. Що ви можете сказати багатодітним сім'ям і молодим хлопцям і дівчатам, які бояться народжувати дітей, бо їм немає де жити, де заробляти і за що купити пачку памперсів? Володимир Борисович, що ви можете сказати сам собі, своїй совісті, своєму серцю, своїй сім'ї, своїм чудовим батькам, які вас вивчили, зробили вас людину, вам Господь дав шанс? Як ви, як прем'єр, реалізовуєте цей шанс, щоб зробити кращу країну для всіх українців? Будь ласка, до слова запрошується Максим Бурбак.